Вітаю садівників на своєму каналі. Хочу показати вам абрикос Пріце на 13 червня 2023 року. Ось такі у нас плоди зараз. От, розмір десь приблизно біля 4,5-5 см. Ось такі є плоди, які вагою вже десь грам 65, але вони ще не достигли, їм ще треба висіти. Нагадаю, ми давали препарати Тапсін М, Сіренада. З весни працювали міддю. І, скажімо так, частково хапанули маніліоз. Тобто деякі пагани уразились. Що ми зробили? Ми ці уражені пагани повирізали, от де цвіт пообсихав. І після того обробили Тапсіном. От, годували ми один раз абрикос всього і один раз поливали. Тобто один раз дали підживу по листу і один раз дали підживу з каплею. Ну, загальний врожай в цьому році невеликий, так як яке дерево, десь 20, десь 30, десь 40 плодів, але будуть вони більше, ніж в минулому році. Я так прогнозую, що розмір плодів буде десь на відсотків 20. Більший, бо в минулому році ми збирали стиглі, і вони були десь плюс-мінус, як зараз усі зелені. О, судячи по всьому, їм ще висіти мінімум тиждень. От пройшов я по всьому саду. Ці, що були у нас коматозники, ось дерева доздихували, вони так і позасихали успішно. Ну, кількість невелика, по саду може пару десятків. Тобто на весь сад це невелика кількість. От. Ті, які були ось слабенькі, де були тріщини кори морозобойні, вони позатягували. Кора затягнулась, зажила, і вони навіть трошки накидали нам плодів. Ось бачите, після манілі кинуло камідю трошки дерево. Але в цілому відновилось, обрізали, покропили, і зараз виглядають більш-менш. Яке сильніше, яке слабше. Що ще на що хотів звернути увагу? По сортам. У нас є колекція сортів абрикоса. І підійшов я до сорта Леді Кот і був приємно здивований кількістю плодів. Не дивлячись на те, що маніліозом він теж уразився, я покажу, яка на ньому кількість плодів. От, по Пріці що можна зробити? Сорт не районований, трошки це, мабуть, не наш клімат. Але якість плодів і ранній термін достигання говорять про те, що сорт заслуговує на увагу. Тобто вирощувати його можна, але треба дивитися по регіонам вирощення. Це десь південь України, це, звісно, не низинки, це місця десь на підвищенні. Отак він виглядає на 13 червня. Нагадаю, у нас випало 20 мм опадів у червні місяці. Весь травень був практично сухий. Випали дощі, по суті, ось останній тиждень два дощі, а до цього їх не було. Гербіцид ми вносили один раз. Нагадаю, це була суміш Бікана і Roundup Max. Бачите, маленьке дерево, а розмір плодів такий досить вражаючий. Зараз підійду, покажу, як виглядають інші сорти в колекції. Ось цього у нас крайній рядок, це якраз колекційний. От що тут маємо? Маємо сорти Цунамі, Кіото. От тут взагалі плодів нема. І не тому, що це молоді дерева, а тому, що, мабуть, маніліоз дав їм джос. Ось о, трошки є плодів, але значно достигнуть пізніше, ніж Пріца, і розмір теж менший. Так, ну що, по Пріці вроді би все. Дивіться, ось колекція української селекції сорт з плодами. Маніліозом ураження незначне. Зараз зроблю паузу, підійду і покажу вам ще Леді Кот. Так, ну спустився я ось донизу, метрів 150.
Це у нас ущільнена посадка. Це будемо на ремонт ці саджанці розсаджувати замість тої пріці, яка загнулась і накрилась медним тазом. Ось, бачите, оці компактні дерева, це все леді-кот. Ось, перше, друге, третє, четверте, п'яте. Зараз швиденько покажу вам навантаження плодами. Звісно, вони не такі ранні, як пріці, тому розмір дещо менший, бачите. Але врожай на дерево досить непоганий. Так як я бачу, тут десь кілограм 10 на цьому дереві. На цьому десь буде 10-12. Плодів досить багато і деякі гілки такі завантажені просто конкретно. Не дивлячись на те, що тут теж було ураження маніліозом, бачите, є підсушені гілочки. Тобто при цих самих обробках він дає значно більший врожай. Про що це говорить? Мабуть, потенціал сорта трошки кращий. І в минулому році він був зражаєм, і в цьому році він теж заліпляний. Оце вам дерево Леді Кот. І це вже друге дерево. Все, підходимо до третього. Дивіться, закономірність зберігається. Тобто плодів до халери. Не дивлячись на те, що, бачите, манілія також була, всі рівно плодів до холєри. Ну, звісно, воно не таке крупне, як пріце. Десь плоди майже в два рази дрібніше. Але навантаження на дерево колосальне. Якщо порахувати навіть, що ціна реалізації буде менше, ніж пріце, то стабільність врожаю і його якість, скажімо так, говорить про те, що сорт заслуговує на увагу. Звісно, я його ще буду знімати стиглим, але деякі висновки вже ви можете зробити. То якщо на пріці там 30-40, десь 20 плодів, то Леді Кот, ось кожне дерево, воно практично обліплене. От, бачите, тут трошки хлопці не дорізали, лишилися уражені пагани, але не дивлячись на це, урожаю все по кілограму на кожну гілочку. Бачите, кожна гілка, куди не глянь, скрізь є врожай. Так що треба вивчати різні сорти і вибирати той сорт, який найбільш придатний для нашого клімату. От. Які фактори лімітують вирощування абрикоса в нашій зоні? Це грибні хвороби, принаймні маніліоз, але з ним можна лічити його можна за допомогою фунгіцидів. А морози? Ну, від морозів важко зберегтись, хіба що будете вибирати найкращі місця для садіння. У нас на горбочку більш-менш, бачите, на прогоні, тому якось так. Ну, а це знову пріце, бачите, розмір плода, колір, якість, якось так. Ну, з вами був Михайло Шемчук, сади Поділля, Вінницька область, Барський район. Дякую всім за увагу, мира, добра. Всього доброго вам, до побачення. Будьте здорові!